Напружений двобій цими вихідними в рамках першого туру другого етапу української футзальної екстраліги франківський ураган приймав на домашньому майданчику столичний хід. Господарі відкрили рахунок уже на 6-й хвилині. Артем Фаренюк перехопив м'яча і реалізував вихід віч на віч з воротарем суперників. Але через 2 хвилини киянам вдалося забити гол, а під кінець першого тайму і вийти вперед. Весь другий тайм франківці намагалися зрівняти рахунок. На 36-й хвилині матчу Михайло Грицина опинився без опіки та переграв голкіпера, покотивши м'яч повз нього. Однак потужний удар Ігоря Чернявського у 9-ку воріт повернув хіту перевагу. Цей гол і став вирішальним. Кияни перемогли драконів із рахунком 3-2. Ми досить непогано розібрали суперника. Ми бачили, як він грав в Лізі чемпіонів, розбирали всі моменти. Ми трохи віддали ініціативу, але в нас багато контратак було, які повинні були ще забивати. Ну, рахую, що цей рахунок він по грі. У тренерському штабі «Урагану» визнають, до поєдинку кияни підготувалися дещо краще, тим більше далися в знаки попередні виснажливі ігри драконів в елітному раунді Ліги чемпіонів. Тож нині головне завдання – відновити сили і далі грати виключно на перемогу. Хід сьогодні краще реалізував стандартні положення. Перші 2 м'ячі ми пропустили при стандартних положеннях, десь є певне недопрацювання нашому. Але і ми так само створювали і моменти, десь не щастило в реалізації. Шкода, що зрівняли рахунок і вважаю, що нічия була більш закономірна, мабуть, по такому результату. Але припустились помилки в власній зоні і відразу суперник покарав нас за таку необачність. Були виснажливі ігри, непростий переїзд, тому десь сьогодні це так само далося в знаки і не вистачало тої холоднокровності в завершальній стадії і так само не вистачало концентрації при діях в захисті. Свій наступний поєдинок «Ураган» зіграє на виїзді. Дракони вирушать у гості до столичної команди «Класт». Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.